Продовжуємо дослідження наших улюблених графіків. Минулого разу ми ввели з вами значення графа, спосіб його представлення, алгебраїчні операції. Ну, а тепер те, що там є конструктивного, те, що нам потрібно зараз. Ми розглядаємо простий, неорієнтований, скінченний граф без петель, нагадую, який має n вершин та певну кількість ребер. Для кожного ребра є впорядкованою парою вершин. Маршрутом по графі або шляхом по графі. Англійською це може бути або walk, або path, або chain. Я попереджаю, що термінологія в теорії графів, вона трошки відрізняється частями і закордонами. Отже, маршрутом у графі ми називаємо послідовність вершин, скінченну послідовність вершин, де у вас кожні дві сусідні вершини на маршруті поєднані ребро по графі. Тобто є суміжність. А що там? Квантер і чи що? Ну, довільні. Для довільного і вершина у і – це вершина, а ребро у і плюс один – це ребро. Ну, це таке страшне визначення. Лише для того, щоб сказати, що якщо у вас є граф, а в ньому є якісь ребра, то маршрут — це просто шлях проходження по вашому графу в якомусь певному сенсі. Так? Тобто, ну, скажімо, А переходить в Б, переходить в С, переходить в Д, переходить в Б, переходить в Д, переходить в Б, переходить в А. Ну, це маршрут. Тому що А переходить в Б, Б в С, С в Д, Д в Б, Б в Д, Д знову в Б, Б в А. Ми гуляємо ребрами нашого графу. А якщо, скажімо, я хочу зробити А переходить в С, то це не буде маршрутом, тому що між А та С немає ребра. Відповідно, довжина маршрута – це кількість ребер, які в ньому задіяні. Якщо у вас якесь ребро повторюється, ну, воно рахується збільшення. Тобто, якщо у нас тут ребро ДБ і ребро ДБ, ну, це два різних ребра на маршруті. Далі, ми кажемо, що маршрут є замкненим, якщо в нього перша і остання вершина співпадає. Thank you.
такий спеціальний маршрут, в якому нема повторів рек. Простий ланцюг – це ланцюг, в якому і вершини не повторюються. Окрім, можливо, першої та останньої, то ланцюг може бути замкненим і це дозволяється. Цикл. Це замкнений ланцюг. Простий цикл. Простий замкнений ланцюг. Простий замкнений ланцюг. Скажімо, такий граф на 5 вершинах. Ось. І якщо я побудую шлях D в C в B в A в C в E, то це буде ланцюг. Тому що бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ланцюг довжини 5. В ньому всі ребра різні, але є повторювана вершина С. Якщо я побудую щось на кшталт ось такого, да? То це буде простий ланцюг, тому що і ребра всі різні, і вершини всі різні. Тобто це в мене. Це в мене простий ланцюг. Якщо я потім ще добудую ребро з Е в А, одержимо простий цикл. Чи є тут непростий цикл? Здається, нема. Але якщо я, скажімо, доведую тут вершину F і поєднаю ребра ось так, то послідовність D переходить в F, переходить в C, переходить в B, переходить в A, переходить в C, переходить в D. Це буде цикл. Тому що ми починаємо з D. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі ребра різні. Закінчуємо також у вершині D. От. Але в мене є повторювана вершина. Ну, ось це просто цикл. Yeah?
поняття, які, ну, так, інтуїтивно зрозумілі, але їх деяка кількість, і я ними буду користуватись дуже часто. Ви повинні розуміти, що я кажу, коли я кажу ланцюг, а що я кажу, коли я кажу простий ланцюг. Є деякі прості властивості, які знов-таки інтуїтивно зрозумілі, але їх, формально кажучи, треба доводити. От ми сформулюємо їх три. Значить, властивість перша. Якщо у вас є маршрут від вершини ВІ до вершини ВІ, то у вас існує маршрут від ВІ до ВІ. Очевидно? Що це за маршрут? Треба всі вершини переписати в зворотньому порядку. Оскільки в нас граф не орієнтований, то якщо є ребро від А до Б, то є ребро з Б до А, ну і все. Для орієнтованих графів це буде невірно. Але про це поговоримо. Будуть орієнтовані графи. Далі. Якщо у вас існує маршрут з вершини ВІ до вершини ВІ, то у вас існує простий ланцюг, які з'єднує ці вершини. Якщо ми можемо хоч якимось чином добрати з однієї вершини до іншої, то ми можемо це зробити, не повторюючи ребра. І навіть не повторюючи вершини. Це ми зараз доведемо. Довільний цикл розбивається у сукупність простих циклів. Скажімо, якщо ми розглянемо ось той цикл, який ми намалювали, то він розбивається у сукупність оцього простого циклу і оцього простого циклу. Це ви будете самостійно доводити. Отже, доведемо твердження номер 2. Нехай у вас існує послідовність. Значить, ВІ. Ось тут буде якесь У2, У3. Тут буде якесь УІ. Тут буде якесь УЙОД. Ну, десь там на прикінці. Так, УЙОД. Погані індекси. КОТ. Тобто нехай у вас існує маршрут від ВІ до ВІ, ну і він пролягає через вершини У2, У3, У4, У5. Нехай цей маршрут не є простим ланцюгом. Тоді в ньому є щонайменше вершини, які повторюються. І нехай це будуть вершини УК та УТ. Ну тоді, якщо вершина УК і вершина УТ – це одна і та сама вершина, то навіщо мені робити ось цей перехід? То я будую одразу ось такий перехід. Викидаю ось цю частину, а маршрут залишається маршрутом. Тому що якщо тут є ребро, то і таке ребро також існує. Тому що це одна і та сама вершина. Бачимо, що новий маршрут, по-перше, є коротшим,
Тобто ребер в ньому менше. І по-друге, оця пара повторюваних вершин зникає, залишається лише одна з них. Зафіксуйте це, будь ласка. Тобто ми замінюємо частину від ока до УТ плюс 1 на одне ребро. УК УТ плюс 1. І в новому маршруті кількість ребер менша і на одиницю менше повторюваних вершин. Так? Якщо це знову непростий ланцюг, то в ньому знову існує пара повторюваних вершин. Я знову можу виконати частину маршруту, побудувавши новий ребро зв'язку. І знову повторюваних вершин стане менше. Так я можу повторювати доти, доки в мене не залишиться ситуація, коли всі вершини різні. А тоді це буде простий ланцюг. Всі вже знають, що таке матриця, так? Всі вже можуть множити матриці. Це добре. Це дуже добре. Теорема про степені матриці сумнівності. Нехай вас ця гра вже. Знову таки, скінченний, простий, без питань. І нехай А. Це матриця суміжності цього гра. Здається, минулого разу англійську назву не написав. А що це АЖ? Назви лицем Ж ми минулого разу позначали. Ну, я буду казати, що це А, бо в нас один єдиний граж. І нехай матриця А в степені К. Це К-та степень матриці суміжності, яка складається з елементів А і Й. З верхнім індексом К. Тоді ось це число А і Й з індексом К. Це кількість всіх маршрутів довжини К між вершиною В і та вершиною В і. Ну, як ми будемо доводити таке твердження? Ну, за методом матіндукції, знаєте.
Що в мене є? Якщо К дорівнює 1, то матриця А в першій степені – це таки матриця суміжності. Так? Тут це просто буде А і Й. І за визначення матриці суміжності, що є її елементами? Ну, не буде. Тобто А і Й дорівнює одиниці, якщо існує ребро з вирі до вирі. Ребро одне. Так? І нуль, якщо не існує. Ну, але ж ребро – це є маршрут довжини 1. Згодні? Ну, тому для К дорівнює 1, ця матриця в точності описує всі маршрути, кількість всіх маршрутів довжини 1 між дорівними вишинами. Ні? Ні. Добре. Ствердження теореми справедливе для певного значення m. І розглянемо тоді маршрут довжини m плюс 1 між двома заданими вершинами. Маршрут схематично зображує став. Ось початкова вершина ВІ, далі щось іде, потім є передостання вершина з якимось номером, я не знаю, яким, і потім остання вершина ВІ, і ось тут маємо МР. Якою може бути вершина ВТ? Да будь-якою. Тому загальна кількість маршрутів між оцими вершинами це кількість маршрутів від ВІ до вершини ВТ помножити на кількість маршрутів від ВТ до ВІ. Ну, а маршрут від ВТ до ВІ – це або там є ребро, або там немає. Так? Там це кількість ребер? Що? Там це кількість ребер? Ну, довжина маршруту – кількість ребер. Ага. Тому я повинен розглянути всі можливі вершини ВТ, які можуть бути передостанніми. А передостанніми, знов-таки, можуть бути довільні вершини. Я повинен взяти кількість маршрутів від вершини ВІ до вершини ВТ і помножити їх на кількість маршрутів від вершини Т до вершини Й довжини 1. Але що це за формула? Казалось, що вмієте множити матриці. Ну, матрицю. Ну, це в точності формула для множення матриць. А, так. Матриці А в степені К та матриці А. Ви бачите, тут ми пробігаємось по ітому рядку, тут ми пробігаємось по йотому стовпчику, перемножуємо, додаємо, повертаємо результат, який з номером і йот. Так, АК, дивись. Ну, тому, якщо у вас твердження індукції справедливе для n, то воно буде справедливе для n плюс 1, тому що так обчислюється загальна кількість маршрутів довжини n плюс 1. Ну, звідси все випливає. Ні? Ні. Точно ні? Ні. Що я забув? Поки що нічого. Так, давайте спочатку наслідки, а потім приклад. Мені так страшно, що рівно, що я посвідчу.
Розглянемо ось таку матрицю. Я її буду позначати ось так. А у степені менше вирівнює К. А її елемент, відповідно, буду також позначати з верхнім індексом менше вирівнює К. Значить, це матриця, це просто сума степенів матриці А. Це А плюс А квадрат плюс А куб плюс А в степені К. Тоді що в нас буде елементом матриці А менше або дорівнює К? Ще раз. Ну, що це за числа такі? Це ми считали так. А як ми додаємо матриці, вибачте? То множити ви вмієте. Ну коли однакові рядки ставочки? Коли так. Ну вона вся квадратна n на n, тому вона однакова. А в результаті що? Елементи додаємо. Додаємо по координатам. Ну і що ми тут бачимо? Елемент А і Й. Кількість шляхів довжини 1. Кількість шляхів довжини 2. Кількість шляхів довжини 3. Кількість шляхів довжини К. А загалом? Количество всіх маршруток? Не усіх. А. К мінус 1? Всіх, довжина яких не перевищує К. Ну звідки я такі індекси беру? Ну? Тобто ось цей елемент, ось цієї матриці, це кількість шляхів довжини менше або дорівнює К. Це було чи ні? Ще один наслідок. Теорема залишається справедливою, якщо ми дозволяємо петлі та парні ребра. Тобто для псевдогрефу та мультигрефу. В цьому випадку для псевдографів ми повинні ставити одинички на діагоналі, тобто це буде шлях з вершини в вершину довжину 1. А для мультиграфів ставимо не одиничку, а кількість ребер, що поєднує дві задані вершини. Якщо там два ребра, то ставимо двійку, якщо три, то ставимо двійку. Ось. А оце доведення залишається справедливим. Чому? Досимвольно. Ось. І це дуже зручно. Ням? Так, ну давайте розглянемо певний приклад. Матриця суміжності. Спокійно. А чому він тут? 0, 1, 1, 0. Вершина А поєднується з вершинами Б та С. Якщо ми пронумеруємо вершини в алфавітному порядку, скажемо, що тут А, Б, С та Д, і тут буде А, Б, С та Д.
Тоді А з А не поєднано, з Б поєднано, з С поєднано, з Д не поєднано. Вершина Б поєднана з усіма вершинами, окрім себе. Вершина С поєднана з усіма вершинами, окрім С, себе. І вершина Д поєднана лише з Б та С. Матриця суміжності простого графу без петель. На діагоналі завжди нулі. А петлиця, якщо сама з собою поєднана? Що саме? Петлиця, якщо сама з собою поєднана? Ну, якщо от є така петля, то, та граф уже. То ми тут ставимо одиничку. Так, але це не граф, це псевдограф. Наоборот. Якщо є петля, то це псевдограф. А, ну, імеється до тети, не псевдо. Це простий граф. Так, добре. Хочу я обчислити кількість всіх маршрутів довжини 2. Смертельний бачу. Так, сенсей множить матриці. Ну, перше, беремо перший рядок, множимо на перший стовпчик. Що може? Все, що тільки може. 0, 1, 1, 0. Двійку. Множимо на другий стовпчик. 0, 0, 1, 0. Множимо на третій стовпчик. 0, 1, 0, 0. Множимо на четвертий стовпчик. 0, 1, 1, 0. Всі спілкуються? Так, так. Я ні. Ви точно вмієте множити? Так. Вмієте. Ви тоді множите самі. Дивлячись на вас. Але так, що... Так, все. Так, тут. 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0. Так. Щас, це є. А, це, так. 1, 3, так. З А, довжини 2. Раз, так, 1, 6. Так, з Б, 3. З Б, С, 1. 0, 0, 1, 2. І з Б в Д 0, 0, 1, 0. 1. Тепер з С 0, 1, 0, 0. Це в Б 1, 0, 0, 1. Скористаємось цю кодом. Ну, насправді, ця матриця повинна бути симетричною, тому, обчисливши перший рядок, я можу одразу записати перший стовпчик і рахувати буде менше, так? Ось, дивімось, у нас, скажімо, ось це елемент дорівнює двійці. Тобто у вас А в А повинно існувати два маршрути довжини 2. Ну, це, власне, маршрут АБ А і маршрут АЦ А. Так? А скажімо, з А в Д також повинно існувати два маршрути. Ну, це маршрути АБ Д і АЦ Д. Тут все зрозуміло, так? Ось. Ну, і так само для будь-якого іншого елементу. Тобто тут кожне число, воно одержано шляхом перебору певних шляхів з попередніх матриць. Так? Ну, у вас лише одна попередня. Скажімо, цікавлять мене всі маршрути довжини 3 з А в Д. Давайте ще раз, може. Якщо мене цікавить лише одна пара вершин, то не обов'язково обчислювати всю матрицю А в Д. Ну, давайте. То потрібно мене лише цей елемент. Ну, то я беру перший стовпчик, да, перший рядок і останній стовпчик множу. А, стоп. Ніхто, зачем? Не тут, ось тут. Так, 0, 1, 1, 0. Маємо ще й 2. Так, що у вас там ще раз? А, да, да, зверху сколько? 3. А, внизу? 1, 4. А, где там ещё? Тут у нас А перша вершина, а, Б четверта. Тобто маємо, що існує всього два маршрути довжини 3 з А в Д. Які це маршрути?
А, Б, С, А і А, С, Б. Тобто, раз, два, ну, 0, 1, 2, 3. 0, 1, 2, 3. Їх дійсно два. А якщо мене б цікавили маршрути довжини 4? Так же саме. Ну, то треба взяти такий ось цей стовпчик. Ну, таки, маючи матрицю А квадрат, можна вчислити матрицю А в четверте. Так. 4 плюс 1 плюс 1 плюс 4. Ну, так. 10. Тобто маршрутів від А до Д довжини 4 буде вже 10. Що багато? Програма. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну і так далі. Так? Тобто у вас є, ну, одне ребро, це дає цикл довжини 2, і його можна, ну, скільки завгодно зробити. Ось. Ну і так далі. Ня? Да. Шаша? Ну, індекс. Не буду. Ніхто їх не ставить. Я ставлю. Але ставлю. Ну, тут ти ставлю. Їх ніхто не ставить. Так. Чи все зрозуміло? Так. Добре. Тоді зараз смислова перерва, а потім підемо на більш великий шматок внутрі. Реально.